Вітаю вас, шановні! Давно ми не бачилися, тому що я подорожую Польщею і знімаю для вас досить багато цікавого контенту. Останнє відео ви, друзі, можете переглянути, тому що там розповідається інформація про корисні послуги, про які вам варто знати. Ви бачите назву і кого з українців президент України відбере громадянство. Адже саме він заявив про новий законопроект відносно множинного громадянства. Там, де прописано, що багато громадян іноземних держав, які мають іноземне громадянство, можуть отримати українське громадянство в спрощеному режимі. Проте там також зазначено, в кого будуть забирати, точніше позбавляти українського громадянства. Про це, друзі, я вам сьогодні розповім. І хочу вас розчарувати, тому що я, коли цю інформацію прочитав, дуже сильно, друзі, почав нервувати і не розуміючи, цієї ситуації наша влада просто не покращує життя українцям. А як ви гадаєте, друзі? Напишіть в коментарях свою думку. Також втискайте вподобайку, підписуйтесь на канал, робіть максимальний репост, щоб українці знали правду. Хочу вам також, друзі, ще повідомити важливу інформацію, тому що в одному із останніх відео я у вас запитував, чи цікавить вас супровід в отриманні карти побиту по всій території Польщі, і я питав вас, яке воєводство вас цікавить. Отож, друзі, що тепер в описі під відео буде також посилання, де ви можете залишити заявку і з вами зв'яжуться. Та, звісно ж, буде отриманий якісний супровід в отриманні карти побиту. Це Катовіце, Щецин, Гданськ, будь-яке місто. Тому, друзі, переходьте за посиланням в описі до цього відео і з вами зв'яжуться, коли ви залишите заявку. Ім'я, прізвище, номер телефону, цього достатньо. Або ж, якщо ви в Малопольському воєводстві, ну то також все в описі. А ми переходимо, друзі, до самої суті, тому що президент України Володимир Зеленський на День Соборності анонсував про цей законопроєкт множинного громадянства, де, як говориться так коротко, що ті громадяни іноземних держав, які служать ЗСУ, будуть мати можливість отримати в спрощеному режимі громадянство України. Як це буде відбуватися? Окрім тих всіх вимог, які були до цього законопроєкту, тобто, що ти не маєш мати проблем з законом, це ви самі це розумієте. Ну і, звісно ж, тут додатково, що спрощеного, так як є це в Канаді чи в інших країнах, що тобі достатньо буде прожити на території України 3 роки та понад, і також потрібно буде здавати екзамен з української мови. Ну і, звісно ж, чи це пов'язано з ринком землі, друзі, я цього не знаю. Проте, можу вам сказати, чому ж в українців будуть забирати українське громадянство. Знаєте, є досить багато в нас в Україні окупованих територій. І українців на цих окупованих територіях їх не випускають звідти. Хто, друзі, вже був в цій ситуації, будь ласка, поділіться своїм досвідом. А я хочу зазначити, що навіть наші компанії Стармак працюють водії, і вони були в окупованих територіях, там, знаєте, Запорізька це атомна станція, так, якщо не помиляюся, то там працював наш водій інженером, і він говорив нам наступну історію, що його заводили в підвал, і під дулом, самі розумієте чого, заставляли отримати російський паспорт. І як зазначається в цьому, друзі, законопроєкті, що громадяни України, які отримали російський паспорт добровільно, будуть позбавлені українського громадянства. Я не знаю, друзі, адвокати зараз прокоментують, чи це все легально, згідно Конституції, і чи взагалі можна так забирати українське громадянство. Та хто вправі, друзі, позбавити вас громадянства? Якщо ви напишете мені дуже багато коментарів з цифрою плюс 130, то я звернуся за допомогою в роз'ясненнях до Тараса Юриста, мого колеги, адвоката з України, який проживає в місті Одеса. Він нікуди не виїхав, коли війна почалась. І попри те, що його хейтять, що він розказує про закони і як правильно нашому громадянину України виживати в Україні, його хейтять конкретно, тому що кажуть, що він неправильно робить, коли під час війни це все висвітлює. Не на часі, скажете ви, а я вам скажу, що я досить сильно обурений таким законопроєктом, який буде позбавляти тих українців громадянства, які не по своїй волі отримали російський паспорт. Що їм було робити? Вони так само потім їхали через Росію, виїжджали в Європу вже по українському паспорту для того, щоб елементарно, нормально жити або хоча б вижити. Я собі не уявляю, щоб будь-хто з вас, будучи на місці,
громадянина України, якого відвели в підвал, заставляли би отримати російський паспорт, а інакше щось буде інше. Я б не знаю, що ви зробили. Так, катувати ніхто б не хотів, друзі, себе і так само, якщо хтось тебе катував, правда? Я думаю, що ви зі мною погоджуєтеся. Ну і звісно ж, багато ще таких от історій про цей законопроєкт, але я ще вам зачитаю деяку інформацію. Що, в першу чергу, це збільшить кількість громадян, множини громадянство, бо ми, в принципі, збільшуємо свою присутність як держава через своїх громадян. По-друге, у нас багато осіб, які по тих чи інших причинах ще не отримали українське громадянство, але враховуючи їхні заслуги, вони мають на це право. Це і добровольці, які воюють, і особи, які приїхали та допомагають Україні. Тобто це волонтери, друзі, також вони можуть отримати українське громадянство в спрощеному режимі. Знаєте, що ще тут не висвітлюється, друзі, в цьому законопроєкті? Про те, що особи, які набувають права українського громадянства, вони ж отримують і обов'язки. Тобто, що це означає? Я думаю, що ви вже здогадуєтеся, що дані громадяни також будуть призвані на строкову службу. Тобто, вони будуть військово зобов'язаними, якщо вони підпадають під ті категорії. Тобто, автоматом вони втратять можливість виїжджати за кордон. Чи були у вас, друзі, такі знайомі, або ж, можливо, і родичі, які приїхали в Україну, набули українського громадянства, і тут війна почалась. І вони так само стали заручниками ситуації в тому випадку, що вони не можуть перетинати кордон. Ні в якому разі то, що вони хочуть виїхати назавжди, не мають права перетинати кордон. Тому що, на мою думку, досить багато громадян України, особливо в прикордонних зонах, вони все життя займалися тим, що перевозили щось, продавали, був імпорт-експорт, податки сплачувалися і так далі. А коли війна почалася, то тільки вибрані, обрані можуть перетинати кордон. І знаєте, там ще треба, щоб тебе заакцентували. І схем корупції настільки багато, що мені важко просто про щось говорити. Тому якщо ви будете мене хейтити, я вам подякую. Подякую за те, що ви підтримуєте цих корупціонерів і не хочете змін. От такі, друзі, правила. Сподіваюся на вашу підтримку, друзі, тому що я вірю в те, що з вашою підтримкою ми зможемо дуже багато чого змінити. Найперше – це виграти війну. І моя війна – це інформаційна. І я стараюся допомагати всім, чим можу. Я не заробляю поки що мільйонів для того, щоб інвестувати в волонтерські діяння ці мільйони, але тим українцям, які потребують допомоги, а це жінки та діти, я постараюся допомогти. І частково я допомагаю військовим тим, кого я знаю особисто, і вони також дивляться мої відео, я знаю, друзі мої та родичі так само, і вони мене також підтримують та розділяють те, що я кажу. І ще один у нас політик висловився, Лещенко, здається його прізвище, про те, що треба закликати європейські країни, щоб вони припинили надавати будь-яку допомогу для біженців з України. Він взагалі без розуму. А як же тим, які втратили навіть свої будинки? А якщо законопроєкт про множини громадянства набуде чинності, то, виходить, вже ті громадяни України, вони не громадяни України, і вони вже не українські біженці. Колапс. Я не знаю, хто таких політиків, корупціонерів, чи як їх назвати, допускають до влади. Так, я можу собі дозволити про них говорити в будь-що, тому що я поки що громадянин України, мене не позбавили українського громадянства, і я можу це коментувати. Адже в мене є підтримка, і є свідомі люди, тобто це ви, друзі, які це все зрозуміють. На сьогодні в мене все, сподіваюся, це була важлива інформація для вас, тому діліться з іншими, підписуйтесь, і побачимося вже в наступному випуску.